переходимо безпосередньо, да, до теми сьогоднішньої лекції. Про скінчені автомати. Ну, основні поняття нам будуть потрібні. Ну, давайте означення спробуємо. Означення. Дуже, значить, нехай X, S, Y скінчені множини. Скінчені множини. Так, і є два відображення. Автомат це три множини і дві функції. Причому да, одна з них задається на декартовому добутку. От таких множин, да, я розумію, значення у першому співмножнику. А інша задається на тому ж декартовому добутку. Да, і приймає значення у третій множині. Да, у ну, всюду, де ви можете от, такі три множини за два відображення знайти, да, ви маєте фактично справу з автоматом, хоча це буває незрозуміло, чи не видно, да, при першому погляді, що там є автомат певний, да, що він скривається да, там, де значить, його на перший погляд нема. Ну, звичайно, автомат використовується для, чого? Для опису да, процесу перетворення одніх повідомлень до інших. Ну, саме це робить, зокрема, генератор РАМ, да, потокового шифру. Значить, автомат. Ну, давайте я буду вам так агапічним позначати. Автомат агапічний, так? Значить, вхідним алфавітом X, множиною станів S, вихідним алфавітом Y, двома функціями переходить до виходів. Та функціонує дискретні моменти часу. Моменти часу. Або так називаємо. Які вирахуються невід'ємними числами цілими, да? Цілими числами. Починає роботу автомат. Яким може бути будь-який елемент множини S-станів, да? Множини станів. От S-0 позначений для початкового стану. Да? Якщо на вхід
автомата. Подається. Послідовність. Послідовність елементів множини X, так? І зафіксовано стан автомата будь-який, так? Який називається початковим. То далі автомат перетворює цю послідовність, так? Починаючи з цього стану, на дві послідовності, на внутрішню та вихідну. Починає роботу автомат з початкового стану, і якщо він на його вхід подається послідовність, так? То автомат А формує внутрішню послідовність. Ставим, да, ось за таким законом. Вихідну послідовність. Ось за таким законом. SI плюс 1. H от SI, XI і Y плюс просто. Y, значить, приймає невід'ємну силу. Ну, тобто, робота автомата, функціонування, описується, зрозумілося за допомогою таких двох рекурентних співвідношень. Так? Ну, можна дуже просто проілюструвати, як це відбувається. Так це так. Так це так. Якщо автомат знаходиться у початковому стані, ну, на вхід подається знак X0, да? То автомат переходить в наступний стан S1, да? І обчислюється ось за такою формою. На наступний стан, в першій ротації. Да? І одночасно формується знак послідовності в нульовому такті, вихідної послідовності. Да? Ось так. Ну, далі, якщо, значить, X1 є наступним знаком вхідної послідовності. Да? А автомат знаходиться у цьому стані, то за X1 S1 можна обчислювати наступний стан. S2. І одночасно знак вихідної послідовності отримати. Y1. В першому такті. Да? Далі подається знак X2, да, і от ось так, так за тактом, да, автомат переробляє. Можна ще так от, часто густо так зображувати роботу автомата. Якщо ви там у такті, це автомат, да, так би мовити, і ви там у такті він знаходиться в стані SI, да, то в наступному такті він буде у стані SI плюс 1 знаходитися. Який обчислюється саме за цією формою. SI плюс 1 є H от SI. А на виході буде знак отримано і да, який обчислюється за такою формою. Тобто автомат є стандартною моделлю для будь-якого пристрою перетворення дискретної інформації. Такий автомат. Да. Все, що можна описати за допомогою, ну, детермінованих залежностей рекурентно. Можна, ну, так чи інакше, можна це зробити так чи інакше з використанням поняття автомату. Нам знадобиться декілька позначень стосовно видів цих автоматів. Тобто ще одне означення, тому що ввести термінологію і далі її використовувати. Ще одне означення.
автомат називається. Я не буду все писати текстом на кошці, да? А ви записуєте. Автомат А називається, значить. Автоматом Муна. Автоматом Муна. Оце був мій, да? Автомат загального вигляду. А спеціального вигляду автомат Муна, да, якщо функція F виходить, да, не залежить. Значення x, да, призводить до того, що значення функції не змінюється. Да. Залежність від x є фіктивною. Да. То це автомат Мура. Вихід визначається тільки станом. Да. Не входом, а тільки станом. Значить, автономним. Автомат А називається автономним. Якщо обидві функції не залежать від x, якщо а не залежить від x, автономний. Тобто, взагалі, от в цьому випадку, якщо автомат є автономним, да, нема сенсу розглядати східний алфавіт, оскільки від нього нічого не залежить. Да? Обидві функції, фактично, є функціями лише однієї зміни. Тобто для будь-якого. Відносимо для будь-якого. Стану, да? Значення функції не залежить від цього відносного символу. Да? Тобто, ну, така запис не зовсім коректна, тому що, ну, треба інші. Символ іншої функції ставити, да? Але зрозуміло, про що йдеться. Да? F залежить тільки від S. І немає сенсу розглядати вхідний алфавіт. Да? В цьому випадку, якщо він автономний, да? І взагалі не визначають. І цей автомат, да, визначається як 4 об'єкти, не 5, а 4. Да? Два алфавіти станів, внутрішній алфавіт, вихідний. Так, причому ці дві функції, да, вони вже остаються в рамці. Да? Ось так задаються. Тобто є дві множини, да, і два відображення у зазначеному вигляду, і це автономний автомат. Він не переробляє вхідні послідовності у вихідні. Він починає зі стану початкового. Да? І цей стан, в залежності від цього стану, да, формує вихідну послідовність і послідовність станів. Да? Тобто йому не треба мати входа, да? Він не потребує того, щоб його, так би мовити, вхідними символами, да, ну, збуджували. Да? Він починає з початкового стану функціонувати і виробляє послідовність станів, да, і значить, вихідну послідовність. Окрім того, є ще автомати без пам'яті. Автомати, ну, А називається. Автоматом без пам'яті. Якщо множина S складається з одного елемента, тобто станів немає фактично. Да? Множина S є одноелементною. Що це означає? Що, значить, нема взагалі сенсу, да, змінювати стан автомату в процесі функціонування. Стан є той самий. Да? В цьому випадку множина S не розглядається, да, виводиться з розгляду. І залишається що? Два алфавіти, вхідний. Вихідні. Да? Ну, функція H, значить, ну, давайте напишемо, да? Відображає
Фактично так. Да? Функція F. Ось так. Якщо множина F складається з одного елементу, тут співмножник у декартовому добутку, що дорівнює S, можна не зазначати. Да? Можна його так мовити, взагалі не зробити. Оце відображення, десь немає жодного сенсу. Да? Що S – одна елементна множина. Нема що розглядати. Да? І що залишається від автомату? Що залишається? Тільки одне відображення. Тобто автомат без пам'яті, да, це просто функція однієї скінченної множини в іншу. Будь-яка функція дискретна – це автомат, а саме без пам'яті. Да, що таке автомат робить? Він обчислює за вхідною послідовністю елементів цієї множини. Да? Ну, послідовність елементів такої множини. Да? Причому, обчислює, так би мовити, по символу. Ось за такою формулою. Автомати без пам'яті – це просто дискретні функції. Вони використовуються скрізь там у конструкціях алгоритмів шифрування. Да, саме як просто відображення функцій, функції ускладнення, підстановки, якщо бажаєте. Да, це дискретні автомати.